Турнір з пляжного самбо проводять на відпочинковій зоні «Циганка» в Тернополі. Змагаються півсотні хлопців і дівчат віком від 7 до 17 років. Учасників змагань поділили на 12 вагових і 2 вікових групи. У першій сутичці в категорії до 73 кілограмів борються тернополяни Устим Басан і Максим Павка. У цьому поєдинку перемагає Максим. Поєдинок був досить таки довгим, як по правилам пляжного самбо. В кінці я виконав кидок, яким збив суперника на плече, тому що в пляжному самбо любе торкання третьої кінцівки – це перемога. Устим Басан каже, стратегія бою, яку обрав для цього поєдинку, не спрацювала. Готувався закинути в партер і допрацьовувати, але партер був заборонений, тому старався більше на захватів обманювати. За правилами пляжного самбо поєдинок триває 2 хвилини. Перемагає той, хто набере більшу кількість балів або застосує больовий прийом. У ваговій категорії до 46 кілограмів програв Павло Завирач. Не втримався на нозі одній і впав. Організатор змагань Віталій Гнатишин каже, в Тернополі турнір з пляжного самбо проводять втретє. Цьогоріч його організували під час проєкту «Відкрийте спорт». Це проєкт міськради, який триватиме 3 місяці. За цей час на відкритих спортивних майданчиках міста проводять змагання з різних видів спорту. Пляжне самбо. Воно медійне, дуже цікаве, тому що використовується пляжна зона відпочинку, де є достатньо, щоб був пісочок, і для того, щоб можна було проводити такого типу змагання. Для всіх, хто змагався, хто боровся, хто знає щось те, що називається єдиноборство, і має бажання спробувати свої сили в чесних поєдинках, в межах правил, перемогти суперника, положити на лопаточки. Достатньо одної технічної дії для того, щоб виграти подібні змагання. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.